тобі здається, що цей світ влаштований не так, як треба. У багатьох з нас є потреба зробити все так, як нам здається, що треба. Я розповім тобі головну таємницю. В цьому світі все не просто так. Я розповім тобі головну таємницю. В цьому світі все не просто так. В цьому світі все не просто так. За законами карми ти побачиш, як буде падати небо на голову твоїх ворогів. Ти будеш біля інших берегів, тобі світитиме сонце зовсім інших берегів. Я розповім тобі головну таємницю. В цьому світі все не просто так. В цьому світі все не просто так.